Особливості національного катання без заторів і з вітерцем. Молодик у Києві прив'язав до тролейбуса сноуборд та їхав дорогою. За локомотив хлопцю правив тролейбус номер 19. Цей маршрут сполучає вулицю Ольжича та площу Космонавтів. Кадри незвичної поїздки вже з'явилися у мережах та викликали сміх та подив у користувачів. Ну а дехто обурився, мовляв, надто небезпечний приклад.